Рабство часто подають так, ніби воно існувало лише на території США і базувалось виключно на дискримінації щодо кольору шкіри, відмінному від білого. Але в той самий час в Європі, особливо у Середземномор'ї та Причорномор'ї, події відбувались дзеркально. Європейців століттями масово брали в полон і продавали за акційними цінами. На Заході цим займалися корсари з Північної Африки. Зазвичай вони нападали на торгові кораблі, але інколи висаджувалися на узбережжях і забирали людей у неволю. На Сході були регулярні набіги з Криму та степу на прикордонній території України і Речі Посполитої. Невільників або ж ясир гнали колонами, а далі продавали через кримські ринки в османський простір. У цьому відео я зосереджуюсь на Західній Європі і розповім, хто саме займався перетворенням християн на рабів і як це виглядало на практиці, що відбувалось з бранцями після продажу і чому ця тема згубилась в масовій пам'яті, на відміну від історії в США, завдяки якій тепер в усіх фільмах одна з головних ролей обов'язково надається Віллу Сміту. Тож наливайте аквавіту, нарізайте сальце, ставте лайк за розпалювання ісламу на Фобосі – це супутник Марса, назва якого означає страх. Окей, це я собі так жартую. Просто мені в іншому відео про арабські завоювання фанатики обіцяли дуже швидку зустріч з пророком. А дехто звинувачував в тому, що я перестав бути лівим. Тож бурніть в мене лайк, як в правого, а я починаю. До 19 століття на невільницьких ринках Північної Африки європейці були особливо ходовим товаром. Але расизм буває тільки в одну сторону. У 16-17 століттях рейди з півдня Середземномор'я по узбережжях християнської Європи могли забирати тисячі людей за раз. У підсумку в різних оцінках фігурує масштаб від приблизно 1 до навіть 2 мільйонів викрадених і вивезених у мусульманські країни. У Магребі така неволя часто означала виснажливу працю. Частину людей гнали на галери, інших утримували в спеціальних бараках у великих містах Північної Африки. За описами сучасників, умови там були настільки жорсткими, що ці місця порівнювали з табірною системою тоталітарних держав. Але тут виникає логічне питання. Чому про масштаби європейської работоргівлі ми чули так мало? Причина проста – ця історія майже не залишила адекватних джерел. Дані розкидані по архівах різних країн, у дипломатичних паперах, приватних листах, записках мандрівників і уривках з міських документів. Та навіть там це часто виглядає як випадкові згадки, а не як окрема стаття, яка заслуговує уваги. Друга причина ще простіша. Більшість людей, яких забирали, були бідними селянами. Таких жертв рідко хтось розшукував, а якщо й були небайдужі, то грошей на викуп все одно не вистачало. До цього додається третя причина. Мисливці на невільників зазвичай не залишали реєстрів чи інвентаризаційних описів, принаймні таких, які б дійшли до нас. Тому в письмовій історії найчастіше опинялись ті, кого можна було монетизувати максимально вигідно, тобто заможних та освічених, тих, чиє зникнення помічають одразу, а основна маса активів залишалася в тіні. Саме тому про трагедію, яка вдарила по мільйонах звичайних людей, ми знаємо мало, бо вони були звичайними і нікому не потрібними, як і мій канал. Але це відео створене для того, щоб ви дізналися, яким насправді був реальний масштаб цих викрадень і як працювала система викупів. Та ще багато інших цікавинок. Після розгрому єгипетських мамлюків у 1517 році Османська імперія взяла під контроль північноафриканське узбережжя, яке європейці називали Берберією. У завоюванні регіону османам особливо допомогли капери і пірати, які там давно відточували своє ремесло. Найгучніше ім'я серед них – Хайреддін Барбаросса. Після падіння мамлюків Барбаросса запропонував свої послуги туркам, і його кар'єра склалась блискуче. Спочатку він отримав посаду адмірала, а згодом став правителем Алжиру. Султан надав Барбароссі широкий простір для дії, розраховуючи, що той тиснутиме на католицькі держави Південно-Західної Європи. Хвилинка! Термінологинка. Мамалюк. Не плутати з Мармандюк. Це воїн арабського походження, якого навертали до ісламу і який служив під владою царя Маліка, не плутати з Масіком, в окремих мусульманських державах. З часом мамалюки перетворилися на впливовий військово-лицарський стан і відігравали помітну політичну роль в Єгипті та Сирії, а також у межах Османської імперії, Леванту, Месопотамії та Індії.
Після смерті Барбароси у 1546 році цю лінію продовжив пірат Драгут, відомий також як Тургут Рейс. Під його керівництвом діяли сили, які для 16 століття виглядали вражаюче. Під час окремих рейдів до берегів Апеннінського та Іберійського півостровів виходили сотні галер, а загальна кількість людей на борту сягала близько 10 тисяч. Флотилії, що перебували під владою місцевих беїв, могли перекривати морські шляхи біля Генуї та Неаполя і навіть проводити удари по Риму. Бей – це тюркський титул, що означає вождь, князь, пан, який використовувався як військове і адміністративне звання в Османській імперії та інших тюркських державах. Загроза стала настільки серйозною, що католицькі держави сформували коаліцію. Коаліцію. Її перемога над мусульманськими силами 7 жовтня 1571 року в битві під Лепанто помітно змінила ситуацію. Рейди північноафриканських мисливців за невільниками траплялися рідше. Водночас вони не зникли одразу і продовжувались аж до кінця 18 століття, а подекуди й 19-го. Ключовими базами, звідки стартували сафарі на християнське узбережжя, були Алжир, Триполі та Туніс. Усе це відбувалось з благословення місцевих правителів. Намісники не лише кришували експедиції, а й залишали за собою приємний бонус у вигляді першого вибору найкращих полонених одразу після повернення експедиції. Клімат теж підкидав подарунки. Сезон полювання можна було розтягувати майже на цілий рік. За підрахунками, одна лише Сицилія у 1530-1640 роках пережила близько 136 нападів. Частина рейдів заходила вглиб суходолу до 30 кілометрів. Подібною мішенню ставали й Балеарські острови, а також Сардинія та Корсика. Південна Європа намагалась відповідати системно. В Італії 16-17 століть діяла мережа приблизно з 500 сторожових веж, розставлених в середньому через кожні 8-10 кілометрів, а на Сицилії їх було 137. Сигнал тривоги працював чудово, якщо нападники приходили невеликими силами. Коли ж на горизонті з'являлась серйозна флотилія, вежі виконували принаймні одну важливу функцію – повідомляли, що бігти треба швидко і бажано в правильному напрямку. У 1580-х особливо активним піратом був Гасан Паша, син Барбароси. Боже, дякую тобі за величне століття. Точніше, Аллах, дякую тобі за величне століття. У його розпорядженні було близько 1500 яничарів і солдатів на 22 галерах. Яничар – те саме, що й Мамалюк, тільки під владою Ердогана, тобто в Османській імперії. І взагалі подивіться величне століття. Завдяки Гасан Паші Алжир перетворився на найбільший центр работоргівлі. У 1580-1680-х роках у місті, за оцінками, одночасно перебувало від 20 до 40 тисяч невільників. Щороку система списувала приблизно чверть поневолених через каторжну працю, відправку до предків, втечі або викупи. Щоб утримувати постійний попит на рабську працю, мисливцям за людьми потрібно було поповнення – близько 8,5 тисяч нових бранців щороку. Мої апетити набагато скромніші. Вподобайка, коментар, підписка і можете дивитись далі. Я серйозно, якщо не знаєте, що написати в коменти, залиште там ваше життєве кредо. Буде цікаво прочитати. Можливо, в когось співпаде з моїм. Кофе будешь пить? Надулі. Пропало все. Це ж було вже. Серед тих, хто займався захопленням людей для продажу, окремою елітною категорією були ренегати з християнських країн. Ренегати – це люди, які зраджують своїм переконанням, ідеалам, вірі чи стороні, переходячи до табору противника, стаючи відступниками чи дезертирами, часто з особистої вигоди чи через зміну обставин. Дивись Олексій Арестович. Частина з них свідомо переходила в іслам, а далі ставала для рейдерів тим, чим для сучасних схем є інсайдер. Знали мову, береги, звички, маршрути і, головне, слабкі місця оборони. А декого ще й гріло бажання помсти колишнім панам або начальникам. Тому в походи на рідні землі вони йшли з конкретним списком адрес. Тактика залежала від мети. Напади на пасажирські кораблі були привабливими, бо там інколи траплялись заможні люди. Але постійний попит на робочу силу змушував полювати і на суходолі.
Кожну висадку на берег використовували практично, поновлювали запаси води, харчів і заодно людей. Адже з точки зору витривалості найкращою здобиччю вважалися селяни й рибалки. Вони звикли до важкої роботи і мали більше шансів протягнути довше в північно-африканських багнусах, невільничих казармах і тюрмах, про які трішки згодом. У 18 столітті атаки на торгові кораблі посилилися. Зокрема, після того, як Британія взяла Гібралтар, і середземноморська торгівля пожвавішала. Найбажанішими полоненими ставали церковні достойники, бо за них можна було отримати великий викуп і хор хлопчиків. Цінними були й заможні європейські євреї, які мали капітал і зв'язки. Доходило й до принизливих перевірок на захоплених суднах. Чоловіків змушували роздягатись, щоб переконатися, що ніхто з обрізаних пасажирів поспіхом не спробував видати себе, наприклад, за німцямця, просто змінивши одяг. Водночас у самій Берберії серед торговців невільниками траплялись і євреї, які продавали християн на різних ринках мусульманського світу. Один французький полонений залишив у спогадах сцену, яка добре показує цинічну побутову сторону цього бізнесу. Коли мене привели до його дому, він подивився на мене і спитав: «То що ти вмієш?» «Нічого», – відповів я. Він навіть не здивувався, лише примружився. «Як це нічого? Ремесло маєш?» «Ні». «У саду працювати вмієш?» «Теж ні, я тільки писати вмію». Це й було моє заняття. Він видихнув так, ніби щойно купив мішок повітря замість товару. «Отже так. Ти мені не годишся. Доведеться тебе перепродати. І, чесно кажучи, якщо з'ясується, що ти без ремесла, я ще й грошей назад не отримаю». Під час захоплення пасажирських кораблів нападники діяли за класичною схемою терору. Щоб зламати волю людей на борту, вони могли публічно лоскотати одного з пасажирів, пам'ятайте, Ютуб ніжний, або демонстративно позбавити його життя, щоб інші не витрачали час на героїзм. Ефективність рейду підкріплювала і система бонусів. Перший, хто вискакував на палубу захопленого корабля, отримував право вибрати собі будь-кого з полонених. 2 раба і клаптик землі. Наявність на борту особливо багатого пасажира різко підвищувала цінність операції. Дякую вам, що підтримуєте канал своєю активністю. Ми з Ютубом обожнюємо ваші лайки та коментарі. А коли ви підписуєтесь і радите мої відео друзям, то десь в світі стається маленький оргазм. Для тих, хто бажає підтримати канал гривнею, ось тут і за посиланням в описі я залишаю банки, на які можна задонатити, а від 100 гривень отримати пікантне історичне відео в подарунок. Ось тут про демонічне кохання середньовічних відьом, а ось тут про любовні традиції наших предків слов'ян, а в описі про любовні традиції католицьких священників. Дякую і продовжуємо. Під час рейдів на суходолі нападники не поспішали одразу повертатись на бази. Вони могли чекати день чи два, 2-3 тижні, даючи шанс родині або місцевій громаді зібрати викуп за тих, хто вижив. З корабля, що чекав на відстані, підпливав човен під білим прапором і озвучував тариф за звільнення. Такі збори грошей інколи були успішними, але ціна для містечок і сіл виходила космічною. Набіги супроводжувалися руйнуванням храмів і місць культу. Це працювало як залякування. Спалення цілих сіл у джерелах описують як звичну практику, що тільки посилювала бідність прибережних регіонів. Ще одна причина, чому рейди набули такої масовості, лежить у банальній математиці витрат. Великих вкладень не треба. Рушійною силою кораблів часто ставали галерники, яких набирали вже з захоплених невільників. Організатору залишалося пообіцяти частку здобичі і запустити механізм розподілу, де все було чітко. Місцевий паша забирав 1/8 прибутків. Капітан і старші офіцери отримували 3/8, стрільці і моряки 2/8, а ще 1/8 інколи кидали навіть галерникам як стимул працювати жвавіше. За оцінками, один справді вдалий похід поневільників у 1685 році міг принести прибуток, який у сучасному перерахунку відповідав приблизно $100 000.
А тепер детальніше про вічний двигун. Спійманих християн найчастіше спрямовували туди, де людська сила перетворювалась на мотор, тобто на галери. Найвищий попит на таку працю припав на десятиліття перед битвою під Лепанто. У цьому морському зіткненні з обох боків могли бути задіяні десятки тисяч галерників, причому невільницьку працю використовували і християнські флотилії. Після Лепанто флот, який регулярно ходив між Тунісом, Алжиром і Триполі, все одно потребував постійного людського ресурсу. Приблизно 50-60 галер тримали в роботі близько 10-15 тисяч людей, а кожен корабель рухали 150-300 веслярів. До речі, гетьман Саміло Кішка теж пахав на галерах 25 років. У середземноморських описах того часу берберійські галери мали навіть кращу репутацію, ніж султанські кораблі в Леванті. Лише у 18 столітті потреба в масовому веслуванні почала спадати, бо кораблебудування переходило на ефективніший вітрильний привід. Мусульманські флоти в цьому довго відставали від християнських, тому особливо бажаними невільниками стали працівники Верфеї, тобто місць, де будують кораблі, зокрема з Генуї та Венеції. Кваліфікація, як бачимо, цінувалась завжди. Цікаво, що джерела інколи фіксують і випадки дуже довгого життя на галерах. От я вже 3 роки сижу в цих галерах і не бачите мені волі. Цікаво, що джерела інколи фіксують і випадки дуже довгого життя на галерах. У Венеції зберігся лист до Сенату 1765 року. Там згадано 11 галерників із середнім віком близько 64 років, які провели на галерах приблизно по 38 років. Одне з пояснень пов'язують зі змінами режиму. У той час походи за невільниками організовували рідше, інколи лише двічі на рік, і тривали вони кілька тижнів. Після пікових навантажень частині людей могли доручати інші роботи, де було більше шансів відновитися. Після прибуття до Берберії полонених чекала процедура відбору, майже як офіційний ритуал. Перший вибір робив місцевий володар – паша. Найкращих одразу забирав собі. Далі новоприбулих виставляли на аукціон на торговому майдані, але це був радше фасад. Основні домовленості відбувались пізніше, приватно, у корчмах і в домах купців, де невільників міняли між собою і торгувалися за суми значно вищі за ті, що звучали публічно. Частину бранців забирали до приватних маєтків, але багато християн потрапляли до так званих багнусів, тобто трудових таборів. Сам термін пішов від перших установ такого типу, які влаштовували в будівлях лазень у підкореному турками Константинополі. Там людей утримували казармено і відправляли на різні роботи в місті та навколо нього. Перше алжирське багнос з'явилося 1531 року і мало назву Багнос Бейлік чи Бейліц. Це був великий тюремний комплекс приблизно на 2000 осіб у будівлі близько 90 на 35 метрів, тоді як інші подібні установи зазвичай були меншими. Усередині могли бути не лише тісні приміщення для ув'язнених, а й адміністративні кімнати, таверни, крамниці, а подекуди навіть пекарні й каплиці. Це не реклама, пекарні ремесло у місті Збараж. Умови утримання описують як важкі, контакт із зовнішнім світом був мінімальний, а перспективи на звільнення відсутні. За спробу втечі карали жорстоко, згадують Ютуб. Перетворювали здорових людей на недієздатних, а часом на неправоздатних. Наприклад, масажуючи животик і стопи поролоновими палицями. Оскільки багнуси були публічними установами, відхід невільника у небуття там не сприймали як якусь проблему. Попит на нові партії полонених залишався стабільним і регулярно перекривав будь-які втрати. Це я, диктор. А це збір, який триває вже 2 місяці, і відкритий він був для бригади, де служив мій колега з театру. І я дуже сподіваюся, що наступні 15 тисяч ми зберемо набагато швидше, і нам не потрібно буде масових обстрілів, щоб спонукати до донатів. Найбільше щастило тим, кого відправляли працювати в приватні доми. Там умови могли бути помітно м'якшими. У публічних багнусах людей часто гнали на найважчі роботи в портах і каменоломнях. Найгіршим сценарієм для невільника в Берберії вважали ще одне перепродажне коло, вже всередині суходолу. А викрадення «Вольцвагенами»
викрадення туарегами або іншими племенами, що жили далеко від узбережжя. Найчастіше це ставалося під час робіт поза містом, у каменоломнях чи лісах, куди діставалися нападники з пустельних районів. Попри це, люди шукали способи вижити і хоч трохи керувати власним становищем. Щастило тим, хто міг дістати гроші будь-яким шляхом. Кваліфікованих майстрів, зокрема пов'язаних із кораблебудуванням, цінували вище і інколи тримали в кращих умовах. Інші заробляли як могли. Продавали дрібні речі, зроблені власноруч, підробляли музикою, займалися розносною торгівлею, а дехто вдавався до крадіжок. Іноді цих грошей вистачало, щоб сплатити спеціальний збір, який тимчасово звільняв від найважчої роботи, зокрема на галерах. За розміром така плата зазвичай дорівнювала вартості оренди праці невільника на один день. Найспритніші могли отримати від господарів дитину. Найспритніші могли отримати від господарів дозвіл вести корчму прямо в Багносі. Попит на такі місця був великий, зокрема через релігійні обмеження щодо алкоголю. У публічній установі це легше було сховати від зайвих очей і розмов. І Аллаха. Таверни в Багносах тримали не лише християни, а й турки і маври, тобто мусульманські жителі Іспанії. Контингент теж був відповідний – пірати, солдати і люди з кримінального середовища. Тому, якщо ви в Тернополі, це чудова нагода відвідати бар Old Tom, що знаходиться на вулиці Січових Стрільців 5. Тримають його, на жаль, не турки і не маври, але власники там дуже приємні люди. Окремо джерела згадують і дещо темні історії, про які зазвичай говорять неохоче. Невільників використовували не тільки як робочу силу, а й як об'єкт любовних втіх. Духовні особи, яким дозволяли відвідувати полонених, з заздрістю описували такі випадки як доволі поширені. Також згадуються гареми при дворах впливових людей у країнах Магрибу, де серед невільників високо цінувалися молоді хлопці. Іноді траплялися історії, які виглядали як виняток із правил. Дехто з невільників примудрявся навіть піднятися в комерції. Згадують чоловіка на прізвисько Альферез із Майорки, який мав у Алжирі 3 таверни. А зараз інфоцигани з Майорки в топі. Купуй мій курс по духовному розвитку не за 2 мільйони, так закреслено, а за 300 гривень. Якщо вдавалося накопичити солідні гроші, то з'являвся шанс викупити себе повністю. Але такі випадки були поодинокими. Втечі, що завершувалися свободою, теж залишалися рідкістю і за оцінками стосувалися не більш як 1% усіх захоплених. Відстань до європейських берегів і життя в чужому середовищі робили повернення недосяжним, якщо за спиною не стояли заможні родичі. У найбільших містах Берберії діяло по кілька публічних в'язниць для невільників, а в Алжирі їх могло бути до 20. Водночас майже жодна будівля такого типу не дійшла до нашого часу. Коли французи зайняли Алжир у 1830 році, цих комплексів уже фактично не було, хоча ще за кілька десятиліть до того вони працювали у великих масштабах. Ще одна деталь, яка часто викликає подив – у Багносах дозволяли існування каплиць. Частково це пояснювалося тим, що серед полонених було багато духовних осіб, а їхню діяльність терпіли, бо вона давала практичний ефект. На тлі каторжної праці і важких умов ув'язнені тягнулися до релігійних практик. Люди часто скидалися грішми, щоб викупити на день працю священника-невільника, аби той міг провести богослужіння та вислухати сповіді. У деяких Багносах служби відправляли до 3 разів на тиждень, а в неділю навіть 2 на день. Окрім каплиць, інколи діяли і шпиталі. Хоча за рівнем це радше були пункти допомоги, а не повноцінна медицина. Місця для нормальної опіки не було. Але монахи-тринітарії, які займалися такими закладами, намагалися хоча б полегшувати страждання людей, приречених на довічну неволю. Згадані тринітарії, тобто ченці ордену Святої Трійці та монахи ордену Пресвятої Діви Марії Милосердя, стали головним каналом зв'язку між полоненими та християнським світом. Обидва згромадження виникли ще в добу хрестових походів і реконкісти, відповідно у 1193 та 1203 роках. Вони вели по всій Європі безперервні збори коштів на викуп невільників. Приблизно як диктор закриває останній збір для допомоги ЗСУ, тому донатьте активніше. Збірки грошей організовували також окремі дієцезії та парафії. В Італії багато держав запроваджували спеціальні податки, з яких фінансували повернення людей, викрадених по той бік Середземного моря. Ще один поширений механізм лежав у приватній площині. У заповітах залишали визначені суми, а інколи й цілі маєтки на невільників.
А самі поїздки з грошима і домовленостями найчастіше доручали ченцям, які мали постійні місії в Барберії і знали, як ця система працює зсередини. Довгий час практикували навіть обмін полоненими за принципом один за одного між обома сторонами. Та з 16 століття така схема перестала працювати. Отже, підіб'ємо підсумки. Від 16 до 19 століть біля європейських берегів працювала налагоджена система викрадень, продажу, каторжної праці з базами в Алжирі, Тунісі й Триполі, з місцевими елітами, які брали свою частку, з індустрією галер і багносів, з торгами та посередниками. І якщо ця історія погано збереглась в масовій пам'яті, то не тому, що її не було, а тому, що більшість жертв були безіменними. Водночас це не скасовує головної трагедії атлантичної работоргівлі і страждань африканців. Просто додає ще один неприємний факт, який зазвичай лежить на узбіччі. Європейці, а вивезені на південь силоміць, теж були частиною цієї економіки насильства. І так, ця деталь неприємно псує зручні схеми деяких неграмотних ліваків. Ну що ж, а на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а я ваш безіменний раб.